Будь ласка, Галасюк Віктор Валерійович. Віктор Галасюк, Радикальна партія. У мене питання передусім до міністра фінансів і міністра економіки. Вкотре ми чуємо, що кожен рік ми чуємо, що це бюджет розвитку, тільки щось не бачимо розвитку. У мене питання, чому закладені такі системні дисбаланси в бік проїдання, наприклад, на енергомодернізацію, на теплі кредити 800 мільйонів гривень, а на субсидії понад 50 мільярдів гривень. Це на консервацію існуючої системи, це на проїдання, це просто кошти сировинним олігархам. Чому на стимулювання експорту, на експортно-кредитну діяльність закладено 200 мільйонів гривень? А ви скажіть, скільки закладено на імпорт закордонних товарів? Коли один тільки Київ купує польські товари ПЕСА, коли міністр інфраструктури каже, що вживані електрички німецькі – це добре для України, коли ви припините цю ганебну політику і коли ми розпочнемо по-справжньому розвивати промисловість? Дякую за ваше запитання. Дякую за ваше запитання, але хочу сказати наступне. Наше завдання спільне, щоб ми добились стійкого економічного зростання. Так от, в наступному році ми передбачаємо, що зростання економіки буде дорівнювати 3%. Я згоден з тим, я про це говорив в минулому своєму виступі, от тільки що. Про те, що ми маємо локалізувати виробництво. І я хочу підкреслити, що є надзвичайно важливим. Наприклад, ми 1 мільярд в наступному році, це один із прикладів, передбачаємо на те, щоб компенсувати 20% вартості сільхозвиробництва, сільхозтехніки, яка виробляється з відповідною локалізацією більше 50%, а це робочі місця українців, для виробництва української техніки. Це тільки один приклад. Я можу говорити про фермерство, можу говорити про аграрний сектор, можу говорити про інші сфери, де ми сьогодні залучаємо нові інвестиції. Я думаю, що ви будете бачити, що ми будемо заключати мільярдні контракти на такі речі. Більше того, ми сьогодні через систему Прозора готові абсолютно повністю сприймати саме внутрішнього виробника. Що стосується субсидій? Значить, субсидія – це підтримка якраз українських громадян з невисокими доходами. І наше завдання сьогодні – боротись за підвищення рівня соціальних стандартів в країні. А це можливо зробити тільки тоді, коли буде зростати економіка. Тому я закликаю всіх нас вжити необхідних заходів, щоб в наступному році ми пришвидшили економічне зростання. І тут є ряд важливих інструментів, які ми спільно можемо зробити, зокрема, і тих ініціатив, які напрацьовані і вашою фракцією. А тепер, що стосується ЕКО. ЕКО передбачає 200 мільйонів для створення. Для створення. І це не для його діяльності. Тобто ми її утворимо і ми маємо зробити те, скільки нам потрібно фінансів для того, щоб ця система почала працювати. Це питання підтримки українського експорту, про який я сьогодні сказав. І ми будемо це створювати. Більше того, будемо вас залучати персонально до роботи експортно-кредитної агенції, що є дуже важливим. Тому не треба ставити нам штамп, а треба сказати тільки одне. Я не менше, ніж люди присутні в цій залі, розумію важливість створення національного конкурентного продукту, достатньо інноваційного і конкурентного. І я за те, щоб в Україні створювались високооплачувані робочі місця. Це шлях. Але цей шлях ми маємо пройти з вами разом. Я глибоко переконаний, що за ці 2 роки до наступних чергових виборів цей парламент ще може зробити стільки багато правильних рішень, що дасть можливість забезпечити незворотність економічного зростання і незворотність підвищення якості життя людей і їхніх соціальних стандартів. Дякую, закликаю працювати разом. Дякую.